оперативну ситуацію неподалік Авдіївки, буду говорити з сержантом Єгором Фірсовим, військовослужбовцем 109-го батальйону Збройних сил України. Я вас вітаю, пане Єгоре, слава Україні! Героям слава, всій країні бажаю здоров'я, як завжди. Пропоную почати зі слів нашого президента. Він напередодні заявив, що вдалося стабілізувати ситуацію на фронті, і вона краща, ніж 2-3 місяці тому. Чи йдеться і про Авдіївський напрямок, де, зруйнувавши саме місто, росіяни намагалися одразу ж просуватися вперед, адже і за зведеннями Генштабу ми бачимо, що атаки не припиняються. Але якої інтенсивності вони? Стабілізувати вдалося, якщо порівнювати з 2-3 тижні тому, то дійсно ситуація стала краща, але, ну, знаєте, хотів би всім сказати, що просто стабілізувати – це просто слова. Продовжуються важкі бої з застосуванням всього, що тільки можна застосовувати. Ворог продовжує застосовувати і авіацію, і танки, і артилерію, і ось наша задача групи ударних БПЛА, де я є командиром, прикривати нашу піхоту і постійно нищити техніку. Ось майже кожен день, до речі, і вночі ми почали літати, а ось майже кожен день ми нищимо і САУ, і Д-30 гаубиці, і, в принципі, все, що їде, пересувається по ворожому боку, все це нищиться. А ось, але ситуація дійсно стала трошечки стабільнішою, трошечки кращою, ніж була 2-3 тижні тому. Пане Ігоре, ви заговорили за дрони і зенічні вильоти. Хочу докладніше поговорити, тому що бачила вашу публікацію. Ви повернулися із Тоненького. Для глядача поясню, що це село, яке поблизу Донецького аеропорту і неподалік Авдіївки. А в чому особливість саме, що вночі почали використовувати? Чому це такий прорив, про який ви писали і раділи? І які результати? Ну, ворог і війна відбувається 24 години на добу, і твої засоби враження також треба, щоб вони працювали не тільки вдень, але й вночі. Тому що вночі ми підіймаємо пташку розвідувальну, а ось і бачимо, там шалений двіж. Їде все, їдуть Урали, танки, працюють системи, які там, типу, які випускають ракети С-300 і так далі. Тобто багато всього ворог, на то воно і орки, ми так говоримо, що вони в тому числі активніше працюють вночі. Тому ми навчилися це робити. Це тому, що в нас працює там власна лабораторія на відтяжці. Ось ми організовуємо процес таким чином, що ми закупили там потрібні камери, які дозволяють нам працювати і вночі. І, звичайно, перебиваємо їм логістику. Знищили там ряд Уралів, ряд техніки. Бачили, що вони навіть типу вантажівками перевозять щось на кшталт типу піску, тому що будують, скоріш за все, будують постійно. І ми зриваємо їх плани. В принципі, нам байдуже там, куди що вони їдуть. Наша задача їх вразити, щоб зруйнувати їх плани. Отак. А яким є співвідношення от у ваших сил, у ваших підрозділів дрони і у них? Звичайно, ну, мушу констатувати, що ворог за кількістю нас переважає. І навіть якістю дронів також переважає. В них є дальні дрони, які літають там плюс 40 кілометрів, далекобійні дрони, не тільки розвідувальні, також літають близько 40 кілометрів. Величезна кількість різного роду FPV-дронів, які вони також дуже активно використовують і б'ють навіть не тільки по техніці, але й по позиціям. За нами, в принципі, якість і ініціатива. Тобто ми оминаємо їхній реп, знаємо секрети, як це зробити. А ось ми якісніше і набагато якби продуктивніше відпрацьовуємо FPV-дронами, і за нами якість. Але, на жаль, от треба констатувати, щоб всі це знали, що, на жаль, поки кількісно ворог нас переважає. Ви кажете, вони починають окопуватися, тобто можна сказати, що вони в оборону переходять, чи все ж таки вони застосовують тактику, можливо, штурмів малими групами? Чому питаю? Тому що повернемося до заяв президента, він також заявив, що новий наступ наші сили оборони будуть не в змозі відбити.
Я не вповноважений коментувати там президента, але скоріш за все висловлю свою думку, що він мав на увазі. Скоріш за все, його слова були адресовані більше на західних, скажімо так, партнерів. А ось що стосується нас, і я постійно, ви згадували тут в репортажах 47-му бригаду, і ми постійно взаємодії з усіми ними. Ми готові до наступу. Я налаштовую особисто хлопців, що кожен день може бути якась несподівана ситуація, штурмові атаки і так далі, і ми готові до відбиття. Ось це наша робота, да, і в тому числі наша робота бути готовим. Ось тому я думаю, що президент все ж таки орієнтувався більш на західну аудиторію і хотів поточнити ваше питання. Спочатку ви щось задавали, якісь питання. Що вони до чи є ознаки, що вони готуються до наступу, чи вони в оборонку йдуть? Що вони ніби будують, і вони ніби в обороні. Ні, насправді вони будують постійно. Вони правильно зрозуміли, що будівництво захисних споруд – це постійна справа, це не там не справа тижня або місяця, або щось типу галочку поставити. Це треба постійно будувати. Пане Єгоре, ви нас чуєте? Напевно, обірвався зв'язок, і це зрозуміло чому. Це був Єгор Фірсов, сержант 109-го батальйону Збройних сил України.